Це мініатюрна модель мого причепу, який далі ви побачите в повну величину в моїй програмі «Профайл». Мене звуть Ігор Коваль.
Одного часу, гуляючи по Соборній вулиці, я побачив на дверях вивіску «Музей автотранспорту Вінниці». Зайшовши, я побачив свого товариша, яким я вже знайом більше 40 років. Ми з ним розговорилися. Питання, яке він задав, а чим ти займаєшся на сьогоднішній день? Ну, я йому об'яснив, що практично тим же самим, тільки я збираю такі причіпи в натуральному вигляді. Да, він попросив мені, щоб я показав, що це воно і як воно представляє. Я йому привіз свою колекцію, таку, з якою я періодично їздив в Київ на виставку. Його пропозиція була виставити ці екземпляри тут, між його експонатами. Я дуже люблю відпочивати на природі. І відпочивати не один день, а виїжджати на природу на декілька днів, на неділю. Перший причіп я зробив для себе. Коли зробив для себе, виїжджаючи на природу, я побачив, як такі ж любителі природи, як я, виїжджають на рибалку там і так далі, і в яких умовах вони ночують в машинах, на розложених сідушках там і тому подібне. Таким чином я зрозумів, що я можу робити причіпи, які я можу запропонувати людям для комфортного проведення часу на природі, на рибалці там і так далі. Це американський варіант, їх називають тердропи. Тердроп – це в переводі означає капля. Я побачив такі причіпи і вирішив теж спробувати з них зробити свою версію. Бо всі причіпи, які робились такого класу, вони всі робились з фанери. А я пішов своїм путем, я зробив їх каркасна рама і обшивав алюмінієм. І плюс тому, що цей матеріал, який я брав, він вже був в цвіті. Мені не приходилось їх красити. Сюди я вкладував перше, щоб це був легенький причіп. Чому? Тому що є машини, великі, мощні машини, які можуть таскати великі грузи, а є обичні малолітражки, яким цей причіп був би абсолютно непроблемний для буксировки по дорогам, по трасам. Запрошую. Цей причіп я купив людей, які в 90-х роках займалися торгівлею, вони в них робили хот-доги, торгували хот-догами. Ну, 90-х це було так розпространено. Це начало торговлі було по Україні таким способом. Я викупив, тут все було зовсім по-другому, тут все це я переробляв, робив нову мебель. Дополнительно купував холодильник. Перебудував його так, як мені було комфортно в ньому їздити на відпочинок. Це і було початок мого нового хобі, яке я задумав. Щоб зробити такий маленький причіп, з яким було б комфортно їздити на великій відстані, які можна було б скомпонувати тими речами, якими я пользуюсь в дорозі, щоб цей причіп був легкий, щоб його можна було вчепити за будь-яку малолітражку, маленький автомобіль, щоб йому було неважко його тягати, щоб в ньому була комфортна кровать для відпочинку, щоб в ньому був якийсь холодильничок, якась плиточка, якийсь обогріватель і то, що потрібно для дальнього подорожування.
саме велика проблема з складанням цих причепів – це була реєстрація цих причепів. Вся ця реєстрація – це були муки ада. Для того, щоб зареєструвати цей причеп, це було пройти 5 інстанцій дозвольних документів. Якщо я місяць-півтора робив причеп, то потім ще місяць я робив документи. За весь цей час я дуже дякую всій своїй родині за підтримку. Ці причепи я робив сумісно з основною своєю працею, так як основна моя робота з 2000 року була зв'язана з виготовленням реклами. За 15 років, що я працював в виготовленні реклами, мною було виготовлено більше 100 робіт по місту, по області, по Україні. Також я висловлюю подяку Олександру Вдовіченко, який заснував музей автотранспорту міста Вінниці, який зібрав величезну колекцію автомобілів всього світу. І не тільки. Він допомагає народним майстрам виставляти на показ їхні роботи. Я рахую, що це треба бачити всім. Це не тільки художники, це не тільки ювеліри, це люди з різних галузей своєї праці. Ті, хто вміють робити руками щось руками, вони мають таку можливість через нього виставити свої роботи в його музеї. Ще подяка телеканалу «Віта» за відзнятий репортаж про моє хобі в рубриці «Мій профайл». З 2000 року все, що було зроблено моїми руками саморобно, все, що буде зроблено моїми дітьми, все, що буде зроблено моїми внуками, буде мати значку «Коваль Крафт». Це родинний, фамільний український крафт.